Хто такий новий міністр оборони Дмитро Саламатін? Цивільного чиновника президент поставив на чолі усього українського війська після того, як той 2 роки пропрацював головним торгівцем зброєю, директором концерну «Укроборонпром». Ця державна компанія мала сконцентрувати в одних руках увесь вітчизняний військово-промисловий комплекс і зібрати під одним дахом таку чутливу сферу державного бізнесу, як торгівля зброєю. Цікаво, яких таких успіхів досяг нинішній міністр оборони Саламатін на попередній посаді, що тепер президент довірив йому усі збройні сили країни. Про це Анна Бабінець. Вітчизняні та іноземні ЗМІ просто вибухнули емоційними заголовками з нагоди призначення нового міністра оборони України Дмитра Саламатіна. Міністр нападу, парламентський боєць, москаль-розбишака і навіть російський бандит. Медіа одразу згадали про його активну участь у парламентських бійках та колишнє російське громадянство. Знак оклику уважно стежив і за паном Саламатіним на посаді очільника збройного концерну «Укроборонпром», і за Міністерством оборони часів Михайла Єжеля. Відтак, ми вирішили дослідити, що такого корисного для вітчизняної оборонки зробив на посаді головного торгівця українською зброєю Дмитро Саламатін. В 2011 году нам удалось не допустить падения объемов экспорта продукции. В первую очередь за счет создания и деятельности госконцерна «Укроборонпром». Подтверждением тому финансово-экономические показатели госкомпании «Укрспецэкспорт» в 2011 году. Объемы экспортно-импортных операций впервые превысили 1 миллиард долларов. Дмитро Саламатін, Інтерфакс, 20 лютого 2012 року. Заяви про мільярдні прибутки я б їх скоріше відніс на заслугу попередників, тому що такі контракти вони не заключаються за місяць і не виконують за один рік. Його здобутки на цій посаді, очевидно, буде видно десь за рік, можливо, за півтора. Саме за часів Саламатіна опинився на межі зриву іракський контракт на поставку Багдаду бронетранспортерів та літаків загальною вартістю півмільярда доларів. Зараз його виконують, але зі значним відставанням від графіку. Пригадується й спроба нового міністра реформувати головну збройну компанію країни «Укрспецекспорт», по суті, перейменувавши її на державний концерн «Укроборонпром». Він реформував «Укроборонпром». Чи вдалася реформа? Власне, я не знаю, про яку реформу можна казати. Те, що там була вибудована вертикальна схема підпорядкування, розподілу фінансів, це було. Ще одним нововведенням Дмитра Саламатіна на посаді голови «Укроборонпрому» було обнесення величезним парканом будівлі концерну та встановлення шлагбаумів дорогою до роботи. Знак оклику відшукав документи, які наочно демонструють, як працював «Укроборонпром» за часів Саламатіна. Це звичайна банківська платіжка. Як бачимо, державне підприємство «Прогрес» переказує фірмі «Primavera Financial» 206 тисяч доларів. Спецекспортер «Прогрес» – одна з кількох дочірніх структур «Укроборонпрому». Саме вона займається практичним виконанням збройних контрактів. У призначенні платежу бачимо – надання консультаційних послуг. Здавалося б, що з того? Адже загальновідомо, що у сучасному світі до військових контрактів причетні і спецслужби, і посередники. Гонорари цим специфічним організаціям, а це 10-15% від суми контракту, зазвичай ховають під розмитим поняттям консультаційних послуг. Знак оклику дістав з десяток таких платіжок. У них фігурують різні суми. Та найцікавіше, що сплачують їх за контрактами з абсолютно різними країнами. Ось, наприклад, польський контракт на ремонт літаків «Міг-29». А це контракт з Малайзією на постачання запчастин для літаків. А ось це контракт з Сербією на постачання металевих піддонів для танків. Із кожної угоди платежі у сотні тисяч доларів на адресу загадкової «Primavera». Чи може так бути, що одна компанія є посередником на всіх ринках для України? Ну, мабуть, може бути, що там дуже талановитий керівник. В кожній країні є, очевидно, вхід, куди можна входити. Коли одна компанія на всі країни працює, тут принаймні щось підозріле. Талановитий керівник компанії «Primavera Financial», за нашими даними, торік отримав з українських військово-технічних операцій близько мільйона доларів за свої консультаційні послуги. Це тільки за контрактами з державною фірмою «Прогрес».
Скільки їх перерахували з інших дочірніх структур «Укроборонпрому» – питання. У світі один і той самий посередник рідко працює для декількох різних країн. Надто різні ринки, надто різні політичні інтереси. А тут виходить, що гроші з різних контрактів із різними країнами по суті зливають на одну структуру. Чому так? Інтернет нічого не знає про фірму Primavera Financial. Дивимося на її банківські реквізити. Країна Беліз, місто Беліз, адреса Market Square 60, скриня 364. За тією адресою зареєстровано з десяток фірм. Деякі з них надають фінансові послуги, інші навіть видобувають діаманти. І що цікаво, усі вони у скрині 364. Джерело знаку оклику у Сполучених Штатах, яке неодноразово займалося пошуком офшорних компаній у сонячній центральноамериканській країні Беліз, розкрило нам специфіку місцевого щільно захованого бізнесу. Якщо ви знаєте назву компанії та її адресу в Белізі, ви прибуваєте туди, перевдягаєтесь у легкий одяг, бо температура там зазвичай близько 46 градусів за Цельсієм при вологості 80%. Стрибаєте у таксі і називаєте адресу «Primavera». Зазвичай це маленький двоповерховий будиночок з переліком усіх компаній, які мають у ньому офіси. Назв може бути і 200, і кілька тисяч. Ви знаходите офіс Primavera, заходите туди і просите секретаря про розмову з кимось із власників. Секретар каже, що зараз це неможливо. Цей крихітний офіс є величезною картотекою компаній із одним секретарем. Ви навіть можете отримати тут якісь документи з іменами і підписами, але реальні документи, які показують справжніх власників Primavera, замкнені у сейфі на відстані 3 кварталів і захищені найнадійнішою у світі системою безпеки. Та бухгалтерська документація, яка знаходиться або ведеться відповідно, вона може зберігатися як у клієнта, так і може зберігатися в будь-якому іншому захищеному місці. Тобто вже досить велика кількість провайдерів пропонують послугу доступу до їх там серверів, де можна зберігати цю конфіденційну інформацію і не зберігати таку інформацію в Україні. У офісі Дениса Кузнецова годинники показують час у Києві, Лондоні, Тортолі та Нікосії. Дві останні – столиці Віргінських островів та Кіпру, чи не найпопулярніших країн для реєстрації офшорів. Його компанія у Києві пропонує клієнтам оформити свій бізнес поза межами країни. Можна розглядати Беліз, яка стоїть на стороні клієнта щодо захисту її інформації. Пан Кузнецов пояснює, що за розголошення інформації про реальних засновників офшору беліського секретаря можуть навіть ув'язнити. Отже, наші шанси знайти власника загадкової Primavera Financial доволі примарні. То чому ж саме цю компанію обрав «Укроборонпром»? Цим ми поцікавилися у запиті до Держконцерну. На момент виходу сюжету відповіді від колишніх підлеглих пана Саламатіна ми не отримали. Тоді вирішили спитати у самого міністра, зустрівши його на ганку будівлі уряду. Оскільки пан Саламатін не надто любить зустрічі з пресою, ми вирішили поставити якнайбільше питань. Пане міністре, можна пару питань? Звініть, будь ласка. Та у вас є пару хвилинок. Скажіть, от ви вчора казали про те, що ви збираєтесь проводити ревізію Збройних сил. В чому причина, що ви будете робити? Ми отримали дуже велике господарство. Для того, щоб начать, мы должны понимать, с чего мы начинаем. Поэтому сначала ревизия, а потом шаги вперед. Скажите, пожалуйста, а чи не будете вы продавать армейское майно на экспорт, так как вы с такой посадой пришли? Придет время, скажу. Чему? Ну скажите, а скажите фирма Primavera Financial, вам что-то скажет? Извините, пожалуйста. Невже колишньому головному торгівцеві зброєю, а нині міністру оборони Саламатіну, немає що відповісти на запитання про офшорну прокладку Primavera з далекого Белізу? Адже саме вона отримувала чималі комісійні за зовнішньоекономічними контрактами з державними компаніями, якими він колись керував. Іноді бізнесмену важко визначитися з цією назвою і, власне, зареєструвати її в зв'язку з тим, що в дійсності кількість англійських слів, які подобаються людям, є досить обмеженими, а вони більшість випадків вже зареєстрували. А сам власник основному знає, як називається його фірма, чи йому все одно? Ні, сам власник, відповідно, абсолютно знає. Primavera – італійською «Весна», Financial – англійською «Фінансова». Саме «Фінансова весна» чекає на новоспеченого міністра Саламатіна, якщо схеми, відпрацьовані в «Укроборонпромі», приживуться і в Міністерстві оборони. Які саме платіжки та на які суми отримає загадкова білізька фірма у наступні місяці, знак оклику обов'язково дізнається.